Скільки громадян мешкає в Україні? 47 мільйонів, 46 чи 45? Без точної цифри тяжко ефективно планувати розвиток економіки, проте легко маніпулювати на виборах. Останній перепис населення відбувся у далекому 2001 році. Наступний планували цьогоріч, у 2013-му. Але перепису не буде. А гроші, до речі, вже освоїли. І немалі. Скільки, кому і на що витратили під час підготовки до всеукраїнського перепису населення, який невідомо коли буде, досліджував Максим Савчук. У 2001 році десятки тисяч тимчасових працівників Державної служби статистики з такими от валізками і з такими бейджиками проводили всеукраїнський перепис населення. У цивілізованих країнах його проводять чітко через кожні 10 років. Однак в Україні, чи то через небажання політиків, чи то через відсутність коштів, його вже другий раз переносять. У Сполучених Штатах Америки перепис населення проводять що 10 років, починаючи з 1790-го. Його результати прямо визначають розвиток країни. Відповідно до них відбувається перерозподіл більш ніж 300 мільярдів доларів щорічних асигнувань для місцевих громад на благоустрій, охорону здоров'я, освіту, транспорт та інше. В Україні, каже відомий соціолог Володимир Паніото, все зовсім інакше. Ключовим є кількість населення, звичайно, і питання, які в самому перепису, вони дають можливість оцінити і кількість населення в кожному регіоні, кількість населення в цілому. І це є базова інформація для планування бюджету і для соціальної допомоги. Натомість державні карманичі з року в рік заявляють, що найближчим часом українців таки порахують. Остання обіцянка від Сергія Тігіпка минулого року. А вже на наступний рік буде проводитись повноцінний перепис населення. По грошам не пам'ятаю. Однак знову є великі сумніви, що всеукраїнський перепис населення проведуть у 2013-му. Про це завмер так само, як і офіційна сторінка, остання новина якої датується серпнем 2012 року. Головна проблема, через яку українців не починають рахувати – нестача коштів. Однак уже зараз можна говорити, що перепис з'їв великі гроші. Причому під великим сумнівом як доцільність, так і прозорість їх використання. По-перше, з 2011 року для підготовки до всеукраїнського перепису Держстат додатково залучив районні відділи статистики 1197 тимчасових працівників. У 2012 році ще 10200 осіб. Ці люди мали перевірити наявність показчиків вулиці будинків, скласти списки житлових споруд по кварталах, а також провести іншу підготовчу роботу. А під час самого перепису саме цей персонал і мав провести основну роботу – опитати населення. Але перепису в Україні не видно навіть на обрії. Усі підготовчі роботи були виконані ще до 2012 року. І вийшло так, що тимчасові працівники райвідділів статистики протягом 2 років нічого не робили, а гроші від держави отримували. На їх зарплату, зазначаю відповідь на наш запит заступник голови Держстату Наталія Власенко, пішло 81 мільйон 200 тисяч гривень. А з 1 квітня цього року тимчасових працівників звільнили, тож у 2013-му українців не рахуватимуть, бо просто немає кому. А для соціологів те, що давно немає перепису, то це взагалі, можна сказати, катастрофа. Без цього неможливо планування ніяких, власне, інституцій державних. Серйозніші питання щодо використання бюджетних коштів викликає і переможець тендерів. Саме йому доручили розробку програм для електронного опрацювання результатів перепису. За інформацією із відповіді Держслужби статистики, ним тричі ставала запорізька фірма «Квазархорти», дочірне підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю, юридично-консалтингова фірма «Респонс.АК». «Квазархорти» спершу виграла тендер на розробку технічного проєкту, обійшовши потужного кита IT-технологій, приватне акціонерне товариство «Сітронікс інформаційні технології України» і отримала 978 тисяч гривень. Потім повторила свій успіх, доплюсувала ще 4 мільйони 800 тисяч гривень, цього разу лишивши позаду і «Сітронікс», і товариство «БМС Консалтинг». Причому останнє пропонувало за розробку пакетних програмних засобів у 2 рази нижчу суму. А втретє, Держстат провів закупівлю у «Квазархорти» напряму, в одного учасника, враховуючи його наявний досвід. Це ще 13,5 мільйонів. З того, що вдалося з'ясувати, можна зробити висновок. Чесної боротьби за державні гроші не було. Адже можна говорити про спорідненість конкурентів на обох тендерах – компанії «Квазархорти» і «Сітронікс».
Справа у тому, що керівник товариства «Сітронікс інформаційні технології України» Катерина Павлівна Чала була співзасновницею товариства юридично-консалтингова фірма «Респонс.АК», дочірнім підприємство якого є «Квазархорте». Цікаві речі з'ясувалися під час телефонної розмови із Дмитром Батькуном, який представився керівником групи розробки програмного забезпечення для перепису. Схоже, він не бачить жодної різниці між «Квазархорте», куди ми телефонуємо, і компанією з іншою назвою «Квазармікро». Ну, дивіться, з того, що я знаю, наприклад, перепис попередній теж розробляв «Квазармікро». Тобто є в компетенції аналітиків, які є унікальною справді для України. За даними з відкритих джерел, саме під брендом «Квазармікро» працювала компанія «Сітронікс» до 2009 року. Та й на особистій сторінці у соцмережі Дмитро зазначає, що з травня 2010-го і до цього часу працює саме в «Квазармікро», а не в ДП «Квазархорте». Натомість керівник «Квазархорте» Андрій Хижняк заперечив зв'язок його дочірнього підприємства із «Квазармікро» чи то ПАК «Сітронікс» і попросив надіслати поштою запитання. Ось смс від пана Андрія з його електронною адресою. Зверніть увагу, це тільки нам здається, що доводити спорідненість компанії «Квазармікро» і «Квазархорте» немає сенсу. Зрештою, Андрій Хижняк відмовився від телеінтерв'ю. Імовірна імітація боротьби за державні гроші «Квазархорте» і «Сітронікс» набула систематичного характеру. За даними сайту закупівлі, ці, очевидно, споріднені структури розіграли 13 мільйонів ще й на сільськогосподарський перепис. І знову переміг «Квазархорте». Таку тенденцію гри в одні ворота можна пояснити наступним чином. Компанія «Сітронікс» контролюється російським мільярдером Володимиром Євтушенком. Ось як в ефірі російського каналу «Дождь» він говорить про своє дітище. В своє время «Сітронікс» було вашим любимим дітищем. Так, і зараз моє любиме дітище, тому що я вам скажу чесно, абсолютно, я не вижу своєї огромної заслуги в тому, що я там создав «Вимпілком» і создав МТС. Але крім «Вимпілком» та МТС, за даними бази Мін'юсту, пан Євтушенков є ще й віце-президентом товариства мисливців та рибалок «Кедр». Як відомо з наших попередніх розслідувань, цей закритий мисливський клуб зареєстрований за адресою резиденції Віктора Януковича в Межигір'ї. Від компанії «Сітронікс» так і не вдалося отримати інтерв'ю. Однак телефоном директор з маркетингу Роман Міщук виклав свою позицію. Він плутано почав заперечувати спорідненість «Сітроніксу» та «Квазармікро» із запорізькою «Квазархорте». «Сітронікс» він точно не має, так? До «Квазархорте», до «Квазармікро» треба мати «Квазармікро». А хіба «Сітронікс» не володіє повністю зараз «Квазаром Мікро»? Який був викуплений «Сітронікс». Так. Потім «Сітронікс» працював, а частина компанії повернулася під старий бренд «Квазармікро», там не вказав на зараз, куди «Квазармікро» називається. Так само і Катерина Чала, за його словами, вже не має стосунку до «Респонс.АК» і його дочірнього підприємства «Квазархорте». Український перепис населення – це таке собі ефемерне майбутнє. Але гроші на його проведення цілком реальні. В підсумку, запорізька «Квазархорте» виграла тендерів на суму більше як 19 мільйонів гривень. Тимчасовий персонал районних відділів статистики, який так і не приступив до перепису, з'їв іще 81 мільйон. Загалом понад 100 мільйонів гривень. Окрім них були ще бюджетні асигнування на картографічний матеріал, бланки та інше. А всеукраїнського перепису населення навіть на обрії не видно. Коли у влади до нього справді дійдуть руки, цікаво, скільки грошей знову діставатимуть із державної скарбниці.